Все. Тепер моя черга. Все. Мама пилососила. Кароліна перейняла естафету, трошки попилососила. І тепер каже тату. Що там маєш? Ого. А, то ти вже з холодильника взяла. З яєць, та? І що ти зробила собі такий сортер? Розсортувала лего. Я поставила духовку. Та яке духовку? То воно потім розплавиться. Тут ще детальки ти забула у цій. А, то лишні? Загрілося? Я тут. Все, добре, що коридор – це духовка. Ти не закриєш, бо там кабель. Бачиш? Кабель. Давай я то буду складати. Плавно, що? Загрілося. Тепер ти забирай. І що там приготувалося? Яєчка. Яєчка приготувалося. Бачу, кактусом бавилося. А що, він сів? Ні, він сів. Ми трошки... Дивись, треба розшати. Бач, вже працює. Кажи до нього привіт, друг. Привіт! Давай зробимо яєчка, ти кантус. Так що ти не кактус, ти кантус. Привіт! Зібралися їхати з Каролінкою і з Наталією в I Love Mommy. Тому що треба купити взуття Кароліні на фізкультуру. Ми такі її не купили. Надіюся, що в I Love Mommy ми знайдемо нормальне взуття. Зараз знайдемо, йдемо пошукаємо. Куди? Йдемо шукати машину. На вулиці сьогодні хмарно. Ну, в принципі, без вітру, то не наш. Але на вулиці все-таки тепло. Писало, що 11-10 градусів, але насправді десь градусів 15-16. Через те, що вітру немає. Та то не наша машина, йдемо шукати нашу машину в Натамон. Все, побігла шукати нашу машину. Не знаєш, яку вибрати? Бери побільшу. Чим більша, тим наша. Наша. Наша? Та велика. Добре, сідаємо в велику. Склала собі один рожик з того лего маленького. Навіть не один рожик, то два рожик. Може, то корова? Ні. А що це є? То є рожик. Єдин рожик з двома рожками. Добралися нарешті. Руйна зразу замітила, що хатка є. Бавитися можна. Та тільки розуйся. Розувайся. Там треба босиком бігати по тій хатці. От такі от красиві знайшли. Відразу остання пара і Кароліни розмір. Класно, бо є от такі. Ще Наталі не сильно сподобалися. Такі, що є з квіточками, з бантиками і такі от м'які. Але м'які от в неї є і сказала вихователька, що в м'яких вона падає по плитці і треба взяти такі прогумовані. Оці гарні, дивись, і м'ягенькі всередині, теплі. Такі костюмчики є м'ягенькі з сердечками. Тут переливається. Коротше, якийсь новий завіс. Ну, щенячий патруль. Ця, як її там, Скай. А тут хто в нас? Мікі. Міні Маус. Оце прикольно. Халати привезли для діток з зайчиками. Вон, рожевий халат. Так інтересно. Все, з нею можна тепер їхати десь на басейн з халатиком. Тепер як покупається, може мати свій халат. Класна курточка. Рожева, така ніжно-ніжно рожева із єдинорожками. Прикольно. Всередині утеплена. Але шкода, що без такого пуху. І ще привезли якісь такі ніжно-розово, ніжно-голубенько. Така м'ятна, але всередині так. Кароліна мене кличе. Я йду! Ти в хаті? Так, я мишка. Ти мишка? Так. Добре. Добре, я потім розуюся і прийду. Бо я ще вибираю тут з мамою. Такі ще курточки якісь м'які, але стильні. Такими погонами. Є ж така ніжно-рожева. Косуха коричнева. Светрики такі олімпійки. Яскраво-рожева. Фіолетова. Ну, кольори є такі. Таке, як в Кароліні. Це щось дуже таке грубе з вушками. Ці балонки класні. Кольори, особливо оця. Така
Гречка якась, як персикова. Навіть на каці цукерочку взяла. Тут же все порозліталося ззаді. Так по тій хаті бігала. Клас! Такі доміки? Прикольні. Завалила велику хату для того, щоб зробити маленькі доміки, так? Ми вже тобі майже все скупилися. Зараз будемо забирати і будемо їхати. А, роззутися і йти до тебе? Ну добре, ми вже все вибрали, можна йти до тебе роззутися. Вона замітила ще ось таку от гру настільну. Це хрестики-нолики. Тут ще чимось кидаються, Toss Game. Коротше, тут треба десь стояти далеко і кидати по цих хрестиках-ноликах. Не так, що ти сам вибираєш, а де попаде. Це велика вантажівочка. Вантажівочка? Робот Кулман. Піратоматика. Тут є пірат зі скарбами. Бачиш? Така настільна гра. Або пірата. Щось інтересне. Так як той майданчик піратський. Що там можна в кінці знайти отакий скарб. Покупочки. Так, огляд покупочок, давай. Показуй, що ми купили. То все для Каролінки. Так, висипаємо все. Клас, ми купили все-таки ту курточку з єдинорожком. Вона дуже сильно нам сподобалася. Прикольна така мігесенька і всередині, і ззовні, така класна. Купили їй такі от на фізкультуру чепіки. Ну, з метеликом. Ось такі сказала їх взяти, тому що на плиці сам раз. Не буде дуже слизько. І купили їй на хореографію на танці. Ось такі от балетки. Навіть не кольорові, вони такі блискучі. Ну, теж класні. Поки я то знімаю, дивіться. Кароліна десь вже пакується. Куди ти йдеш, Каролін? А давай вдягнемо курточку. Курточка взагалі бомбезна. Ти в садочок. Покупочки маєш, так. А з садочку заберемо твої мігенькі, ті, що ми тобі купляли додому. Добре? Щоб вже додому не купляти нові, заберемо з садочку. Давай приміряємо кольорові. І курточку приміряємо. Щоб могла вистити витовками. Мені курточка сподобалася. Та що за фірма взагалі? Фірма Жорж. Які будемо перші приміряти? Покажи. Оці? Оці будуть дуже гарні тобі під курточку. Такий маленький єдинорожок. Бачиш, ти сьогодні зранку з Лего єдинорожком бігала? Добре. Добре, зараз вдягнемо. Вони якраз тобі під твій лук. Класно, з єдинорогом купив тобі тату. Тобі так пасує. Блондинкам пасує вже. Вона не дочекалась, поки ти порозв'язаєш ті бірочки. Вирішила сама взутися. Давай взувайся так, як ти в садочку взуваєшся. То якраз твій розмір. Дивись, а вони ще бантик мають навіть. Є петелька? Ну, то треба пропхати і потім заклацнути. Ну, вже майже пройшло. Ого, ви поки всі повзуваєтеся там в садочку, то вже та фізкультура пройде. Помогти тобі? Ні, вона не дасть. Я пару раз їй хотів помогти, ти що? Вона сама все хоче. Гарні? Прикольні. І ще один взуй, щоб я подивився повністю, як ти будеш красиво виглядати. Така принцеса з єдинорожком. Ой, що, змучилась? Так, ну все, красиво. Біжи подивись на себе в дзеркало. Сніговичок. Хотіли вдягнути от чешки і замітили тільки зараз прикол. Чешки, коротше, два лівих. Нам не ті дали чешки, два лівих. Ну, придеться потім поїхати поміняти.